Табличка Миколая Святого Чернецького. Тут він був похований в радянській владі, і звідси мощі, куди переносили, то побачили, що мощі Миколая Чернецького, Святого Миколая Чернецького, нетлінні. Визнано Святий Микола Чернецький, визнано, що Україна, визнано наші душі, що ми прийшли в Україну, і ми перемогли ворога. Господь хай переможе того ворога і спаси державу нашу Україну. Ти спаси наші душі для неба. Амінь. Ми повинні наслідувати Христа, бо носимо ім'я Христа. Ми християни. Не бійтеся, ми є в Божих руках. Всім керує Боже провидіння, і ніколи зло не може взяти верх над добром. Блажений Миколай Чернецький. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу живому! Святий Миколай Чернецький, вступайся за нас. Амінь.